Певне підвищення також отримають і ті категорії пенсіонерів, які отримують надбавку на догляд. Це стосується в першу чергу інвалідів першої групи, одиноких інвалідів другої та третьої групи, які потребують постійного стороннього догляду, а також одинокі одержувачі пенсії за віком та за вислугу років і отримують відповідну надбавку. Ця надбавка з 1 вересня також складатиме 50 гривень. І в області також проведено такий перерахунок понад 13 тисячам громадян. Зокрема, окремо хотіла б зупинитися на тому, на фінансуванні пенсійних виплат за вересень поточного року. Загальна сума заявки на виплату пенсії в області у вересні складає 1,7 мільйона гривень. І хочу нагадати, що виплата пенсії розпочинається 4-го числа, тобто завтрашнього дня. І на сьогоднішній день проведено фінансування вже починають тим пенсіонерам, які отримують пенсію на поштових відділеннях, профінансовано до 11-го числа. Тобто отримувачі пенсії з 4-го до 11-го виплата вже профінансована. І профінансовано виплату пенсії непрацюючим пенсіонерам, які отримують пенсію на банківських установах в період з 4-го до 10-го числа.